Доброго дня, мене звати Ярина Вінтонюк, я представляю організацію «Порятунок тварин Харків». Раді взяти участь в конференції, дякуємо за запрошення. Розкажу декілька слів про нас, про нашу роботу, яку ми здійснюємо. Наша команда більше 10 років займається тваринами. У форматі «Порятунок тварин Харків» працюємо з 2016-го. Ця ініціатива виникла як потреба міста у наданні екстреної допомоги тваринам, які потрапили в надзвичайні ситуації. З 2016 року у нас запрацювала гаряча лінія. Ми працюємо цілодобово, 24/7. Був сформований екіпаж рятувальників, налагоджена співпраця з місцевими клініками, створене місце для реабілітації тварин та утримання їх, і запущений центр адопції для пошуку родин. Ми рятували близько 1000 тварин у рік. Це були операції різної складності, коли тварина тоне, коли тварина застряла в стіні під землею, коти на деревах, збиті тварини машинами, тварини, які постраждали від жорстокого поводження. Ми працювали за стабільною схемою: це надання екстреної допомоги, медичної допомоги, якщо необхідне, лікування тварини, реабілітація, соціалізація і пошук сімей для цих тварин. У лютому у нас, відповідно, збільшилась кількість навантаження. Ми переформатували нашу роботу відповідно до часу. Перед нами постали нові виклики і задачі. Березень – це був пік паніки у людей, коли вони евакуювалися, залишали тварин просто зачиненими у квартирах. У кожного були різні обставини. І всі ці тварини потребували допомоги. Ми співпрацювали з військовими, вони нам їх передавали, повідомляли. Люди, власники тварин, робили заявки на гарячу лінію, просили допомоги. У березні розбомбили наш центр адопції, де знаходилось 297 собак і 80 котів. Загинуло 7 собак. Цих решту нам вдалося евакуювати. Розкажу, які напрямки роботи зараз у нас працюють. У нас збільшилась кількість екіпажів рятувальників. Один екіпаж працює по Харкову. Він надає екстрену допомогу тваринам, які постраждали і потребують допомоги. 2 екіпажі вони евакуюють тварин з гарячих точок Харківської та Донецької області. Також ми допомагаємо нашим друзям, партнерам, які залишилися в дуже складних умовах. В Краматорськ, Слов'янськ і різні маленькі населені пункти, куди немає доставки їжі для тварин. Ми їм доставляємо, підтримуємо як можемо. Дуже вдячні цим людям, які дуже відважні і залишаються заради тварин у таких умовах. Так як в Харкові вони не можуть залишатись, ми і їх також, в нас є окремий екіпаж, який транспортує по Україні. Доставляємо у сім'ї, чи це в якийсь притулок, чи організацію. І 4-й екіпаж, він транспортує тварин до Європи. Ми теж доставляємо як в сім'ї, так і в притулки, організації. Частина тварин є, коли господарі звертаються і просять допомогти перевезти. Наступний напрямок – це лікування тварин, також реабілітація, підготовка до виїзду тварин і адопція, пошук родин. Я по кожному пункту пройдусь окремо, розкажу. На сьогоднішній день, у вересні, ми дуже посилили евакуацію з гарячих точок. Так як йде зима, людей вже другий місяць евакуюють з
з Харківської та Донецької областей. Відповідно, залишається дуже багато покинутих тварин. Where is your mind? Humanity cries. You think you are God, but everyone dies. Don't swallow my soul. Our souls. Що ти не чув і не бачив, тоді значить ні. Є цілі вулиці, населені пункти, де немає людей. Відповідно, без людей тварини не виживуть. Ті, які жили з людьми раніше, які були в сім'ях. Ось таких тварин ми стараємося якомога швидше звідти забрати. Проводимо перший етап евакуації до Харкова. Ця робота виконується в дуже складних умовах. Ми їздимо в зони, де постійно йдуть обстріли. Вы слышите взрывы, просто они прекращаются. У задимлених містах йду на вершину, дихає жаром Кіліманджаро. Напевно, я побіг, йому не можна носити ще на давлення. Він на таблетках сидить, поняв? Коріння отруїли свій сад, свій сад. Тим безневинні і винні заглядають в небеса. Надо это, а теперь к нему ходить, потому что все это конкретно. Росіяни, де бачать скупчення тварин, вони розуміють, що там є люди. Тварини приходять до людей за їжею, за водою, і якщо є там ще люди, і б'ють по цих місцях прицільно. Рыхлистый район, ребят. І так як ми розуміємо, що йде холод, що тварини не виживуть, ми кинули зараз на це всі сили. За останні 2 тижні ми евакуювали 302 тварини. А за весь період війни нам вдалося евакуювати 3853 тварини, 1600, серед них 1688 собак, 1595 котів, 599 тварин різних. Це і декоративні тваринки, і свійські, і дикі. Так як Харків неспокійне місто, а також обстрілюється кожного дня, тут ми не можемо їх накопичувати, ми не можемо їм надати такої безпеки, де вони можуть повністю відновитися. Тому ми в постійному пошуку для них сімей, також партнерів, як в Україні, так і за кордоном. Шукаємо, хто може їх прийняти на тимчасове утримання до моменту прилаштування. У багатьох тварин знаходяться господарі. Після евакуації ми обов'язково їх фотографуємо та публікуємо в інтернеті. Люди дуже щасливі, приїжджають, забирають тварин, кажуть, ми втратили все, але дуже раді, коли бачать. Так як в Харкові вони не можуть залишатись, ми їх також, в нас є окремий екіпаж, який транспортує по Україні. Доставляємо у сім'ї, чи це в якийсь притулок, чи організацію. І 4-й екіпаж, він транспортує тварин до Європи. Ми теж доставляємо як в сім'ї, так і в притулки, організації.
Частина тварин є, коли господарі звертаються і просять допомогти перевезти. І хочемо сказати, що тварини війни дуже відрізняються від тих, з ким ми працювали раніше. Це відображено на їх здоров'ї, тому що коли тварина залишається без господарів, без їжі, без води, знаходиться в постійному стресі, абсолютно всіх дуже знизилась імунна система. Відповідно, збільшилась кількість захворювань. Якщо ми колись у нас було 500-700 тварин за рік, яких ми лікували, в яких була потреба в лікуванні, то на сьогоднішній день ми вже за 7 місяців війни надали медичну допомогу 1013 тваринам. І останні місяці кількість за місяць все більше росте. От в серпні це 302 тварини, які потребували медичної допомоги. Ті хвороби, які раніше легко переносились, легко піддавались лікуванню, зараз потребують значно більше сил і вкладень, ресурсів. Що є частина тварин, які мають травму внаслідок війни, це відірвані кінцівки, це уламкові, кульові поранення. Але більша частина це пов'язано саме з тим, що імунна система не працює і вони дуже швидко хворіють. Це різні інфекційні захворювання. Цим тваринам дуже потрібно відновлення, так як в умовах Харкова це неможливо. Тому для нас так важливо передавати їх далі, де можуть про них подбати, і де вони можуть відчувати себе в безпеці, тому що це основа для відновлення. Які проблемні моменти є в нашій роботі на сьогоднішній день? Перше – це перетримки для тварин після евакуації. Ми вивозимо дуже велику кількість тварин, але у Харкові, як я вже казала раніше, ми не маємо можливості забезпечити їм умов для відновлення, для реабілітації. У нас є 2 маленькі приміщення, де ми можемо тимчасово перетримати, але цього недостатньо для такої кількості тварин. І їх потрібно вивозити у більш безпечні регіони. Ми вдячні притулкам, які вже відгукнулися на сьогоднішній день і прийняли тварин, яких ми вивезли з зони бойових дій. Це притулки Дніпра, Київщини, Полтави, Закарпаття, Івано-Франківщини. Ми вдячні іноземним партнерам, які прийняли наших тварин і дбають про їх подальшу долю. Це Польща, Німеччина, Румунія, Угорщина, Італія, Іспанія, Фінляндія, Нідерланди. Ми вдячні кожній людині, кожній організації, які беруть участь. І завдяки вам можливий порятунок тварин. Ми готові робити все, що від нас залежить, свою роботу, евакуювати стільки, скільки буде в цьому потреба. Ми будемо робити це до кінця. Але без суспільної підтримки ми не зможемо надати їм повноцінну допомогу. До сих пір залишається ще велика кількість тварин, яка потребує допомоги, яка потребує евакуації. Другий проблемний момент – це лікування тварин. Так як з Харкова евакуювалась більшість ветеринарів, на сьогоднішній день це проблема. 50% тварин, яких ми рятуємо, потребують медичного лікування. У нас не вистачає рук, спеціалістів, які можуть надавати якісну допомогу.
Тому ми запрошуємо ветеринарів, які готові до нас приїхати на 2 тижні, місяць, хто скільки може. Ми будемо раді, приймемо, розмістимо. Це буде велика допомога. Ми будемо вдячні суспільству, хто має досвід, як діяти в таких ситуаціях, як знаходимось ми, коли йде війна і тварини потребують допомоги. Можливо, в когось є досвід, як розгортати мобільні шпиталі, як розгортати місця тимчасової перетримки та реабілітації для тварин. Ми будемо вдячні будь-якій підказці. Ми будемо вдячні суспільству, хто зможе допомогти ресурсами. Ми віримо в перемогу України, робимо від себе, що можливо. Будемо раді знайомству, співпраці. Бажаємо всім перемоги. Це зараз найголовніше. Дякую за увагу.